привітанням з України до вас ми, гурт «Рожанится». На дворі справжня холодна зима, вітер, дрив, мороз, багато снігу, але нас дуже зігріває і тішить думка про те, що ми з вами скоро побачимося. Плануємо влітку приїхати до вас з новою програмою, з новими піснями, з новими танцями, з новим складом, новими артистами, хлопцями та дівчатами. Отже, вітаємо вас з прийдешніми новорічними святами, бажаємо в новому році щастя, добра, щоб вас зігрівали тільки любов, достатку вам, миру і радійте, веселіться життю разом з піснями фольклорного гурту «Рожанится». Сумуємо, цілуємо, до скорої зустрічі!